Закритих гроші є, на розвиток немає. У Нововолинську та Червонограді може зменшитись кількість шахт. Влада хоче виділити більше мільярда гривень, щоб закрити копальні. Профспілки шахтарів заявили, в середині квітня влаштують всеукраїнський з'їзд у Києві проти закриття шахт та розвалу їхньої галузі. Прийде кілька тисяч шахтарів. Вони підтримують роботу делегатів. Ми намагатимемося взяти ситуацію в свої руки. Мирно, без зброї, без палок. Діалогу з міністром енергетики та вугільної промисловості у гірників на профспілковому засіданні не вийшло. Тож запропонували йому написати заяву про відставку, але шахт не віддадуть. Жодної шахти ви не зачините з тих, які є сьогодні. Принципово не дамо згоди. А даватимете накази, ми подамо до суду. Підключимо міжнародні організації. Водночас гендиректор ДТЕК підтвердив, компанія готова викупити все вугілля у західноукраїнських гірників, але підтримки з боку міністерства не бачать. Міністр та НКРЄ говорили, у нас проблеми, везіть вугілля. Вугілля не везуть, його добувають потом кров'ю наших шахтарів. Ми привезли 2 мільйони тонн вугілля. У страшному сні мені б не приснилось, що вугілля будемо везти із пар. Вимагають гірники справедливої ціни – 1500 гривень за тонну вугілля. Запевняють, такий тариф дозволив би галузі вижити без дотацій.